знаєте, сниться. Навіть до сих пір от інколи прокидаюся від того, що я його бачу. Щороку 14 жовтня Наталія Бойків приходить на алею Героїв Небесної Сотні, аби після спільної молитви з родинами майданівців покласти квіти біля фотографії чоловіка. Жінка усміхається, коли згадує про нього. Каже, що чоловік був дуже позитивним та життєрадісним, а ще надзвичайно пунктуальним. Він постійно приходив сюди, і так як ми львів'яни, він товаришував з майданівцями з львівської палатки. І 18 числа, коли пролунав заклик зі сцени, він зателефонував мені на роботу і сказав, я йду сюди. І він просто він вірив, що ця революція гідності, цей Майдан переформатують Україну, змінять свідомість українців. І так воно й сталося. Володимир Бойків був учасником помаранчевої революції та одним із тих, хто відстоював гідність на Майдані. Жінка каже, що інакше не міг, адже таке виховання і рід такий – свободолюбивий. Дідусь чоловіка був членом організації «Просвіта», а батько Володимира – воїном УПА. Тож День захисників та захисниць – знакова дата для її сім'ї. Це наша шана нашим героям і наша пам'ять, тому що вони живуть, поки ми їх пам'ятаємо і говоримо про них. Тому, на жаль, сьогодні менше народу, тому що і небезпека, і люди, звичайно, і хворіють. І багато, хочу сказати, майданівців, учасників і навіть поранених зараз служать в ЗСУ, продовжують майданівську боротьбу уже на передовій. Цьогоріч немає гучних святкувань, розваг та промов з трибун. Та й українці відзначають День захисника по-різному. Хтось продовжує волонтерити, хтось не втомлюється донатити, хтось, попри тривоги, продовжує лікувати та навчати. Хтось згадує захисників, перебуваючи далеко від дому. Вшанував загиблих воїнів і президент України Володимир Зеленський. Я вітаю з Днем захисників і захисниць України. Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, з Днем українського козацтва. Слава усім нашим героям. Слава усім, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні! Ольга Сало каже, що не випадково церковне свято Покрови і дата 14 жовтня об'єднало у собі стільки особливих відзначень. Адже в історії кожного українського війська присутня не тільки спільна звитяга на шляху до незалежності, а й певна тяглість традиції. От і цього року ми святкуємо 80-ту річницю з дня заснування Української повстанської армії. Важливо, що, наприклад, січові стрільці, вони брали початок традицію свою військову, обов'язково пов'язували з козацтвом. А Українська повстанська армія обов'язково апелювала до борців УНР і до січових стрільців, і також переймала ще цю козацьку традицію таким чином, таким марафоном. Нехай поки не всі гуртом, не гучним переможним маршем Хрещатиком, але кожне село та місто локально по-своєму дякує. Вшанували всіх загиблих воїнів і поклали квіти до пантеону національної пам'яті і жителів Конотопу. На місці заспівали гімн України та патріотичні козацькі пісні. Сьогодні, дякувати Богу, ми дочекалися дійсно величного свята Покрови Пресвятої Богородиці, День захисників України, День козачества. Ми сьогодні можемо тут зібратися, вшанувати це величне свято і вшанувати пам'ять тих, кого з нами вже немає. Вічна пам'ять нашим воїнам. От Світлана та Ольга Вербищук вирішили організувати маленький концерт. Сестри-бандуристки грають українських пісень та зізнаються, що щиро вірять у перемогу та дякують воїнам. Відваги, також наснаги, терпіння і благодаті небесної ангелів, хоронителів. І знайте, що ми в вас віримо і ми всі переможемо. Ірина Прокопишин, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».